хочу обійняти тата і не відпускати, щоб додому повернувся і мій сон нарешті збувся. Першокласники Торчинського ліцею зі своїми матерями і вчителями проводять репетицію до Дня знань. Мама першокласниці Ілона Манчук говорить, підготовлені до будь-якої форми навчання, яка буде у ліцеї. Для дітей головне – це перший дзвоник, але ну, які є реалії, такі, до таких умов і пристосовуємося. Хочу познайомитись сильно з дітками і дуже сильно хочу в школу. Хочемо дуже очне навчання, чоловік на фронті. Готові, звичайно, там до дистанційного, бо ну, зважаючи на ситуацію, на військовий стан, всі ми розуміємо, що це величезний ризик. На цих кадрах – кімната для дітей молодших класів. До 1 вересня вчителі разом із батьками готувалися разом, говорить вчителька Тетяна Єпішко. Ми готувалися і ми надіялися до останнього і ще надіємося, що ми будемо навчатися очно. В укритті Торчинського ліцею триває ремонт. Робітники підрядної організації облаштовують місця для сидіння, де можуть перебувати школярі під час повітряної тривоги, сказав керівник закладу Андрій Сікірінський. Буде проводитися заміна системи водопостачання, проведення капітального ремонту в санітарних кімнатах, облаштування системи вентиляції, тобто всіх умов, які необхідні для того, щоб протирадіаційне укриття могло експлуатуватися. Робітник підрядної організації Юрій Цумик каже, за місяць-півтора ремонт в укритті цього ліцею завершать. Будемо це все збивати, це все, ну, поправляти, ну, ґрунтувати, поправляти, все, де погано штукатурити і красити. За словами керівника ліцею, протирадіаційне укриття розраховане на 1600 людей. У ліцеї виховують 711 школярів, яких навчають понад 150 педагогів. Свято саме відбудеться очно, але за межами території закладу. В школу хочеться. Вже півроку розлуки, і з однокласниками хочеться провести час, останній рік все-таки. Мені треба купити там тільки зошити, в мене з минулого року ще багато чого поставлялося. Я загалом не готувалася ще до школи. Навчання у Торчинському ліцеї 1 вересня розпочнеться дистанційно. Після облаштування укриття, ймовірно, діти сядуть за шкільні парти, розповів директор освітнього закладу Андрій Сікірінський. За словами начальниці гуманітарного відділу селищної ради Ольги Лукащук, майже 4 мільйони гривень виділили із залишків освітньої субвенції на облаштування 4 укриттів у школах Торчинської громади. Усього у громаді працює 6 закладів загальної середньої освіти. Ми розпочали роботу ще на початку липня по укриттях, які могли би функціонувати в закладах освіти. Визначилися в тому, що тільки 4 заклади загальної середньої освіти можуть претендувати на те, щоб облаштовувати в них укриття. Була проблема це в проплатах. Ольга Лукащук говорить, упродовж вересня і, ймовірно, жовтня дитсадки і школи у Торчинській громаді працюватимуть дистанційно. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне, Луцьк.